Бронювання без ВЛК. Кабінет міністрів України вніс зміни у порядок організації та ведення військового обліку та порядок проведення призову громадян на військову службу. У постановах урядовці уточнили деталі відстрочки. Згідно з документом, процедура надання відстрочок, зокрема бронювання, не передбачає направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Крім того, осіб до 25-річного віку не направлятимуть на ВЛК. А про саму процедуру бронювання, зокрема у додатку «Дія», буду говорити з Валерією Ткач, заступницею директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Розкажіть нам для початку, на якому етапі готовність зараз от функції є бронювання і коли планують її бета-тестування? Ми це реалізуємо один із найскладніших процесів, оскільки зараз процедура бронювання відбувається в паперовому форматі, і це триває іноді велику достатню кількість часу. Незабаром ми будемо запускати бета-тестування. Саму послугу очікуємо запустити протягом місяця, тож стежте за новинами «Дія». А які реєстри будуть задіяні під час розгляду заявки на бронювання і наскільки автоматизованим буде процес? В першу чергу керівник підприємства має зрозуміти, яка ж кількість працівників йому доступна для бронювання. Оскільки ліміти встановлюються нормативно-правовими актами, система буде автоматично враховувати на основі даних пенсійного фонду про працевлаштованих. Надалі перевірка буде здійснюватись працівника, чи є він в реєстрі військовозобов'язаних, так званому реєстрі оберіг. Після цього особу може бути заброньовано. Тож дві перевірки на працевлаштування, чи дійсно людина перебуває в трудових відносинах з керівником підприємства, і чи особа, дані про неї є в реєстрі військовозобов'язаних. А скільки часу займатиме от сам розгляд і за яких умов обронювання може бути відмовлено? Ми передбачаємо, що сама процедура бронювання буде тривати до години, оскільки, повторюсь, всі перевірки здійснюються автоматично. Відмова може бути, знову ж таки, по двох причинах. Або особа не перебуває в трудових відносинах з цим підприємством, або особа і дані про неї відсутні в реєстрі військовозобов'язаних. І покроково попрошу вас розповісти, які підприємства зможуть скористатися послугою «Дія», яким буде увесь процес подання заявки. От докладно розкажіть. По підприємствам. В першу чергу ми запустимо цю послугу для критично важливих підприємств, для тих підприємств, які надають послуги або виробляють товари для Сил оборони, для ЗСУ. Як процес буде відбуватися? Керівник підприємства або уповноважена ним особа має зайти на портал «Дія», ознайомитися з кількістю працівників, яка доступна до бронювання, потім завантажити перелік цих працівників, засвідчити це своїм електронним підписом, і надалі заява піде в обробку і на автоматичні перевірки. Після цього керівник підприємства отримує результат на порталі «Дія» в кабінеті громадянина та на електронну пошту по кожному працівнику, чи заброньовано, якщо ні, то з вказанням причини. Самому працівнику, в нього в «Резерв Плюс» в мобільному застосунку новиться інформація про бронювання. Якщо ж він хоче отримати паперовий документ, така можливість також буде реалізована. А от роздруківка, її буде достатньо? Яку юридичну силу вона матиме? І чи все ж військовозобов'язаний має потім відвідати ТЦК, щоб йому затвердили це бронювання? І чи дані передадуть у ТЦК автоматично? Дані про бронювання одразу фіксуються в реєстрі військовозобов'язаних, в реєстрі оберіг. Працівники ТЦК мають доступ до цього реєстру, вони можуть перевірити цю інформацію. Сама роздруківка вважається підтверджуючим документом, або паперовий документ, або ж інформація з «Резерв Плюс».
І на завершення нашої розмови таке вже традиційне питання про плани на майбутнє. Чи бути є повісткам? Або іншим якимось повідомленням щодо обліку та військового обов'язку? Електронних повісток та інших сповіщень дії не планується. Дякую, пані Валерія, за вашу участь і за вашу розповідь. Це була Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри.